Благословен Єсус Христос. Праз некалькі хвілін розпочнеться урочиста імша Вечері Пана. Падчас святого пасхального тридума Костел урочисто означає найбільшу таємницю нашого відкуплення, у особливих целебраціях, вспоминаючи укрижування, поховання і з мертвих повстання свого Пана Ісуса Христа. Сьогодні ми збираємося вокруг Христа Пана, як учні на опошній вечері, уділивши йому тих же подій. Пан Ісус сам запрошує нас до супольного стола. Він візьме хліб і вино і перемінить їх у своє тіло і кров, щоб нас накормити. Усе це Він чинить з любові до нас. Перед відходом до Отця Христос покине нам заповідь любові, не глядячи на нож зради і невірності, не глядячи на близьку муку і крижову смерть. Этим заповедом з'являється Він сам. Єсус залишився з нами у сакраментальних знаках, особливо в Евхаристії і святарстві, установлення яких сьогодні вспоминаємо. Чиніть це Дух Святий, моці якого живемо. А доходячи, Христос обов'язав нас, однак, до взаємної любові. Це ми бачимо на прикладі, коли Пан Єсус миє ноги своїм учням. Так Він загадав нам керуватися у житті цим принципом любові. Це мой заповідь, щоб ви любили один одного, як я возлюбив вас. Святий крижу
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Святій Євхаристії, на Святій Святій Мші, на якої ми знаком крижа rozpoczęli Święty Tryduum Paschalny. Jeszcze u Palmową Niedzielu na objawach my zwracali uwagę, że te 3 dni, one takie nadzwyczajne u liturgii Kościoła. Bo u tradycji to jedna liturgia. Do takiej stopni, że dzisiaj nie będzie na zakończenie błogosławienia, jak zawsze, i rozesłania. Tylko w ciszynie my rozejdziemy się, jak zawтра i znowu wrócą. I znowu nie będzie znaka krzyża, i nikt was witać nie będzie Pan z wami. Tylko my będziemy przeciągać tą samą liturgię, tylko już od razy krzyża. I u sobotu wielką, podczas paschalnej wigilii, dokładnie będzie zapisane. My rozpoczniemy wszystkie te obrady i tę liturgię, jak przeciągać tych 2 dni. Тому trzeba posprawować ten czas, przeżyć nie tylko tak liturgicznie, tej ujedności z Bogiem podczas naszej liturgii, udziału w tej liturgii, ale zrozumieć, że tak naprawdę все то, что будем чинить в этих днях, это так само литургия. Будем рихтоваться, будем прибирать наши помешкания, будем есть и завтра, будем постить. Это все литургия. У такий ось спосіб варто було б пережити в ці дні, бо вони надзвичайні, одні. Більш такої літургії в житті Костьола ось у годі літургічній нема. Усе це для того, щоб наприкінці пасхальної літургії, вігілії, ми отримали ось це благословення у воскреслого Пана. Того, який показує нам шлях до перемоги, показує нам шлях до життя. Тому в цьому духу так само сьогодні станемо у правді і перепросимо доброго Бога за наші гріхи, провини, слабості. Щоб Він просить, щоб Він дозволив нам знайти такий спосіб пережити цей святий час. Сповідаємося. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь.
Боже, ушановує найсвятейшую вечеру, подчас якої Твой единородный Сын, перед тем, як отдать себе на смерть, покинул костелу новую вечную аквяру и по силах своей любови. Просим Тебе, дай нам с этой великой таямницы черпать полноту життя и любови, праз Пана наша Єзуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Літургія слова розпочинається описанням споживання пасхального ягняті, яким кормився вибраний народ у ніч його визволення. Це визволення було початком так само і нашого визволення, здійсненого Христом, баранком Божим, який про свою кров вибавив нас з неволі греху і смерті. Покармом визволення Божого люду Нового Заповіту з'являється Евхаристія. У другім читанні святий апостол Павел передає нам описання її установлення. Читання книги Заходу. У те дни сказал Пан Моисею и Аарону у земле египетской: месяц Читание книги Заходу. У те дни сказал Пан Моисею и Аарону у земле египетской: месяц гэтый нехай буде у вас початком месяцев, и он для вас будет первым сирот месяцев года. Звернитесь до всей громады Израиля и скажите: у десятый день этого месяца нехай возьме себе кожный ягня для своей семьи, ягня для дому. Коли ж семья будет малая, каб съесть ягня, то нехай разом з ближайшим для його дому сусідом возьме ягня поводле колькості людей, на кожного стольки, кольки може з'їсти, различите гэтае ягня. Ягня повинна быть без заганов, самец одногодовый.
Выбрать можете его з ягнят або козлянят. І будзе яно у вас до 14-го дня гэтага месяца. А пасля уся грамада Ізраіля зарэже яго на змярканні, і возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні. Будуць есці яго з маснакамі і горкімі травамі. Так будете есть яго. Стёгны ваши будут опоясанные, сандали на ногах ваших и кий ваш у руках ваших. Есці будете поспешливо, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я пройду по земле египетской и забью кожного першинца у земле египетской, а человека аж до жывёлы, и учиню суд над усими богами Египта. Я Пан. И будзе кроў знаком на ваших домах, где вы будете. И коли я убачу кроў, обмину вас, и не будет сярод вас згубного мору, коли буду карать землю египетскую. И день гэты будет для вас на успомин, и будет святкаваць его, як свята Пана праз усе поколения ваши. Паводле вечного загаду будете святкаваць его. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, я принял от Пана тое, что и вам передал, что Пан Иисус у тую ночь, у якою был выданный, взял хлеб, подяковал, поламал и сказал: «Это тело мое, якое за вас будет выдано. Чините это на мою память». Так само взял после вечери келих и сказал: «Это есть келих нового заповету у крови моей. Кожный раз, коли его будете пить, чините это на мою память. Кожный раз, коли будете есть этот хлеб и пить с этого келиха, обвящайте смерть Пана, покуль он не придет». Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, хвала Тебе, Бог. Хвала Тебе, Бог. Новую заповедь даю вам,
Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Jana. Перед святом Пасхи Jezus, ведаючи, што прыйшла ягоная гадзіна перайсці з гэтага свету да Айца, палюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты палюбіў іх. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіляў сэрца Юды Сымонавага Іскарыёта, каб выдаць яго, Jezus, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі ягоныя, і што ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў за стола, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатно, якім быў падперазаны. Падышоў да Сымона Пятра. Той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Jezus адказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: «Не абмыеш ніколі маіх ног». Jezus адказаў яму: «Калі не абмыю, цябе не будзеш мець удзел са мною». Симон Петр каже йому: «Пане, не тільки ноги, але і руки, і голову». Сказав йому Єсус: «Обмитому треба тільки ноги обмить, бо увесь чисте. І ви чисті, але не усі. Бо відав, хто видасть його, тому сказав: не всі ви чисті. А коли обмив їм ноги, апрануў вопратку сваю і зноў сеў за стол і сказаў ім: «Ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікам і панам, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я, пан і настаўнік, абмыў вам ногі, то і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб і вы рабілі, як я зрабіў вам». Это слово Пана. Сядайте, коляска. Umiłowane Chryście, braty i siostry, сегодня у другим читании в этом послании до Коринтянам читаем разом с вами, сегодня мы почули, это найстарейший текст установления Евхаристии, який был написаний в 57 году, найближей до життя и дійності Єсуса Христа. И в этом тексте Святый Павел, в этом 11 разделе, от 17 вершу, припоминає кожному з нас, а особливо нам, тим, хто сьогодні удільничає у Евхаристію Святої Імши,
что как здійснить Евхаристию, замало отправить пригожу святую мшу. Бо сьогодні ми чуємо, як Єсус каже, «Гэта чините на мою пам'ять». Это значит, здійсняйте. Это значит, робите присутним. Можем, конечно, не хочу сказать, чули на улице. Запитаться, что чинить, чи что здійснять. Ці тільки тое, що узяв хліб і віно і перемінив у тіло і кров. Ці так само ўсё тое, што гэты знак так направды для кожнага з нас азначае. І святы Павел говорить нам, што припоминає, говорить нам і остерігає нас, нам от так треба було сказати, остерігає нас у этом, що замало тільки пригожа відправити святую мшу, щоб вона стала вечерей Пана. І мені тому, ось у цьому 11 розділі, хочу сьогодні його згадати, бо це те, що не трапило у сьогоднішнє друге читання, але воно вельми важне. Бо сьогодні ми читаємо ось такі слова. Даючи гэтае наставленне, я не хаваю таго, што вы збіраецеся разам не на карысць, але на шкоду. Вы збіраецеся не на карысць, але на шкоду. Теперь попросту уявите, это, что это до нас сегодня говорится, что ты, які сьогодні прийшли на святую мшу, на Евхаристію, і він остерігає нас вельми моцно перед этим. Ми сюди прийшли не на користь, але на шкоду. За хвилину зрозуміємо, чому навіть це так. Бо далі у 20 вірші він так пише. Тому, коли ви збираєтеся для гэтага, то гэта не спажыванне вечеры Пана. Коли святий Павел до коринтян и до всех нас сегодня говорит так, что, видите, мало того, что мы маем святора на вот этих двух. И то, что сегодня пробучать слово консекрации. Мало того, что мы маем вокруг повно міністрантів. Замало так само то, що маємо цудовно співаючий хор. І вірників, які приймуть комунію святою. Святий Павел каже, що це замало. Тільки ось у такий спосіб пережити Евхаристію. Це не вечера Пана. Чому? Тому що навіть коли ми приймемо комунію святою, то вона зробиться і робиться часто бездейсною. Це значить, що вона мене не переміняє. Ісус Христос, який приходить в моє життя, і Він стається бездейсним, бо ми не дозволяємо Йому перемінити мене. Не дозволяем, как он досягнув ось до целю, до конца. Бо сьогодні ми докладно в Евангелії чули, що це значить до конца. До решти їх полюбив. До конца їх полюбив. Бо целем кожного з нас, ось концом, це будування тіла, яким є костюм.
І тому, як само 29 ось jeszcze wiersze, почув його задавати. Бо хто єсть і п'є, не зважаючи на тіло Пана, а ведаем, что этим телом з'являється весь костел, то єсть і п'є на своє осудження. Хто єсть і п'є, хто приймає святую комунію, не зважаючи на костел, не зважаючи на тіло Пана, той споживає святую комунію на своє осудження. І тому, кохане, святий Павел зазначає і учить нас, і припоминає, чи остерігає кожного, що навіть то, що ви збираєтеся, на Евхаристії, може бути вам не на користь, а й на шкоду. Коли не будете робити присутним Єсуса Христа Евхаристичного, а тільки відправляти святую мшу. Вельми пригожа, вельми узнесла. Але ми можемо у этой узнеслости, так направду, не дозволить, не пустить Бога у эту свою штадженность. А ось святота Його присутність має проявитися в тій нашій любові. Його присутність має проявитися так само у тим будуванні єдності, у будуванні тіла Христового, яким з'являється весь костюм. Тому хочемо сьогодні, триваючи на Евхаристії, триваючи на вечері Пана, бо так докладно ось так називається ця літургія, ця свята мша, вечеря Пана. Просим так само, як Бог уздольнив нас і наше серце. Так переменил, как они были открыты на деление Божьей ласки, как она не была змарнована. І святий Павел в этом вельми, як бачимо, вельми конкретно. Який попереджує нам і говорить о тем, что остерегайтесь, как вы не збирались разом, только для того, ось такой літургії, яка не з'являється вечеря Пана, яка нас не переміняє. Бо я говорю о тим, що приходячи на Евхаристію, ми вельми, конечно, різні. І так святий Павел в этом питанні говорить, що приходять одні голодні, а другі ситі. Каже, настільки ситі, що навіть п'яні від цієї ситості, бо колись споживали вино так само. Ось гэта так шмат мають, що гэта. І проблема так направду не у тим, що хтось ёсць на літургії, на мші святой багатий, а хтось бідний, хтось голодний, а хтось ситий. Проблема у тим, що літургія, зустріча з Єсусом Христом, прийняття святої комунії, мене не переміняє. Це значить, що не захочує, не обуджаю во мне вот это прагнение побачить, что в беде, кто сьогодні потребує, кто сьогодні голодний. И тому вельми важно, как мы открыли свои очи и запитались, чи я удельничаюсь у святой мши, справді будую костел, будую тіло Пана, чи я переміняюся мocою Єсуса Христа. І Він каже, я вам передав, що Пан Єсус у эту ніч сказав, это тіло моє, і это кров моя, і это чините на мою пам'ять. І ще раз, що чинить? Ненавидного света. Деятельным, чиним действием и присутним Єсуса Христа, у любові. Єсуса Христа, який об'єдновує, який збирає усіх. Єсуса Христа, який нас вижвідано учить. І, хане, ще не так само
Święty Jan, choć Ewangelia, choć jedna tak ciekawa, że Święty Jan w swojej Ewangelii, pisząc про Eucharystię, nie pisze nam, czy nie opisuje nam ustanowienie, tak jak my u Pawła czytamy w tym послании, ale pisząc o ustanowieniu Eucharystii, Święty Jan podkreśla nam i mówi w pierwszą czergu, że ten moment, kiedy Jezus ustał ze stoła, skinął swoją woprawkę, podpieradzał się, wziął miksu z wodą i obmył swoim uczniom nogi. I kiedy to się zdійснив, kiedy сел i znowu wrócił się do stoła, to говорить im, это czynicie, tak jak ja robił wam, это czynicie na moją pamięć. Tak naprawdę to jest to случайно, że te dwa czytania. Это заклик do того, i Eucharystia, w tym jest sensu, że Eucharystia, i w jakiś sposób nawet my insze sztuści opisujemy, jak это czynicie na moją pamięć. I znowu wracając, że оживляйте присутность живого Jezusa Chrysta w Kościele. Budujcie ciało Jezusa Chrysta. Budujcie ciało Pana, kim się является Kościół. I только wtedy, kiedy my poddadzimy się tej mocy, tej mocy Eucharystii, kiedy dozwolimy ją działać u nas, wtedy będzie to spożywanie wieczery Pana, про яку сьогодні говорить Święty Paweł i do якої всіх нас захочує і запрошує Kościół. Bo zapraszає nas усіх до wieczery. Это czytanie давно говорит нам вельми так конкретно, что я тут не хочу, что udzielniczyć Eucharystii, переживаючи Eucharystию, albo, jak my кажемо, здійсняючи Eucharystию, zapytajcie, czy ona mnie переменяє. Czy Eucharystia mnie leczyć? Czy pomnażaje moją любов? Czy Eucharystia открывает мое сердце на потребу другого человека? Czy Eucharystia włóczyć mnie służyć? Bo na żal może być tak, że uwejszowszy na Eucharystię, wychodzi, że ja zastanę się taki samy. Jakby zусім mnie, ona nie dokraнула się. Зусім mnie nie dokraнула by się ta Boża moc, ta Boża łaska, że ja zostaję się dokładnie taki sam. Pan Jezus сегодня хоче показати і навчити нас у этой liturgii, эта liturgia takich dwóch wielmi ważnych takich znaków. Chociaż przez pandemię nie będzie, może drugi gод завтра, nie będzie świętego obradu mycia nóg, mandatu. To znaczy nakaz, mandatu, czyli nakaz, to już ten nakazał. Nakazał wam, czynicie wykonaną pamięć, obmywajcie nogi. Ale nie глядячи na to, że my fizycznie tego nie będziemy czynić, to jest znak wielmi ważny i potrzebny. Хочу, jak my na nim tak samo jeszcze troszkę zatrwali się. Bo czemu jest tak ważne? Bo kiedy my tego nie doświadczymy, kiedy my nie przeżyjemy właśnie tej prawdy o tym, że Jezus стается слугою относно mnie, стає на колени передо мной и обмывая мне ноги, я не навчуся так само служить. Kiedy pierwszy nie spoznаю, что это значит, и что учинил Jezus относно mnie, kiedy nie переживу właśnie tego znaku, kiedy nie przyjmу właśnie tej prawdy u swoje serce,
to tak naprawdę ja nigdy nie nauczył się prawdziwie służyć. Służyć w Kościele w takim szerokim rozumieniu, w tym Kościele, gdzie na czele stoi biskup, w tym Kościele, gdzie może naszym parafialnym, jakim my stwaramy wspólnie razem, ale w tym Kościele, jakim my nazywamy tak samo jak każdą siamiu, w chatnim Kościele. Usюди tam, gdzie jest służenie, bo tak naprawdę to usюди odbywaється. W pierwszym czego trzeba przyjąć tę prawdę i nauczyć się Jezusa. Bo tylko w taki sposób. Jeszcze nie temu my czujemy, jak on mówi, Piotru, kiedy ja Tobie nie obmyję nogi, kiedy ja Tobie nie obmyję, tak naprawdę nie będziesz mieć udziału razem ze mną. To znaczy, kiedy nie przyjmiesz tej prawdy, nie przyjmiesz tej łaski mojej, a to, co mnie przeszkadza, przyjąć to wiele często na ja, gordynię. Kiedy mówię, że ja nie chcę, Panie Boże, Ty mnie nie będziesz ratować nogi. I w tym больше гордыни не в том sensie, потому что я говорю, я не хочу Тебе, а что Ты мне не будешь. Wiele często człowiek może stać się taki w swojej pysie, w swojej gordyni, zakrywając na te odkrycie prawa. I na odwrót, właśnie ten opыт Jezusa uczynić tak, że dozwolić nam nikogo nie uzwyższać nad innym. W udoczynieniu w naszym codziennym życiu. Przyjąwszy Świętą Prawdę, przyjąwszy Jezusa Chrystusa i Jego służenie. Bo w tym my stajemy się jak i On. My переменяем się. Pan Jezus сказал w objawieniach świętej Faustyny, nieraz je nazywał moja hostia. Moja hostia. Kiedy w naszym życiu my mamy stać hostią w rukach Jezusa Chrystusa. Bo wiemy, co to znaczy, że ta hostia. Co w niej znajduje się. Że to się pełnotu tej lubowi i pokory, wierności. Moja hostia. I temu Święty Jan właśnie jakby chciał w tym swoim opisaniu ustanowienia Eucharystii, jakby сказать każdemu z nas, jeżeli chcesz znaleźć odkaz, co takie Eucharystia, czym ona jest, to jakby pierwszemu w tym kościele mówić, zobaczycie, nie состоит z wodą. Что возьми ее в руки. Bo jak nauczyć się, czym jest Eucharystia, jak nauczyć się, czym jest wiara Świętej Mszy, potrzeba nam wziąć właśnie tę misę z wodą, jak podejść do drugiego człowieka. I kiedy usiądzie może, że to jak Eucharystia, tak samo każda z nas zachłoczy do tego, jak mąż może siądzie, obmył nogi swojej żonce, czy na dworze. Батьки dzieciom, czy może tak samo jest potrzeba naodwrót, żeby to uczynić. Tu każdy z nas się nie odczuwaje tego i rozumie, komu ja powinien w moim życiu być nogi. Przed kim ja powinien stać się na koleni. Jak uczynić oświęty znak. Kiedy i się nie szczędzie oświęty znak i będzie pas od razu po liturgii. To znak, kiedy my obwolimy ołtarz. Kiedy zdejmiemy taki obrus. Obrus to, można сказать, szata, to odzienie Jezusa. Bo ołtarz jest tym, gdzie najpierw zdjęśniaється, to tak wiernik. Odzienie Jezusa. Jakie zdejmujecie, wolne. Ale obrus jest taka, tak samo, jakby ta szata, odzienie, to tak samo obraz Kościoła. To obraz wszystkich nas. I сегодня ten ołtarz będzie ogolony. Потому что сегодня Pan Jezus zostanie sam. Bo wszyscy ucierpli. Kiedy my czytamy Ewangelię, wszyscy ucierpli, wszyscy poginęli. I tam сегодня będzie przeniesienie w tę symboliczną, w tę ciemnicę. Потому что Jezus zostaje sam. Сегодня będzie możliwość jeszcze tak samo czuwać, zostać после liturgii, pomodlić się. Zatrzymajcie się na tej dumce, tym
moich uciekaniu od Jezusa, moich uciekaniu od Boga, kiedy Go pokidają, kiedy nie zostają się razem z Nim, kiedy mnie nie ma pobrać z cierpieczą, pokutującą Chrystom. Jak kazał raz pandemii, сегодня my nie mają możliwości takiej zrobić to fizyczne, wiecie, no, to obrat, znak mandatu. Ale proponuję, jak my nie zostaliście bez Jego i сегодня u duchu, duchowna, za chwilę my zrobimy 2-3 chwiliny cisziny. Wtedy nie trzeba będzie говорить niczego, nie śpiewać niczego nie trzeba. W ten moment, posłuchaj, każdy z nas, tak duchowna, pójdzie do tej osoby, przed kim nam trzeba stać na koleni сегодня. I odmyć mu nogi. I uczynić w ten duchowny znak. Tak jak umieć przyjąć w świecie dzielnie Jezusa Chrysta. Jak przyjąć tę Bożą łaskę. Jak przyjąć Eucharystę stało dla mnie dziejstwem, nie na sudzenie, ale jak była wieczorem Pana. To jak Jezus u pierwszą czerwę ja хочу się zrobić wiele. Państwu u duchu. Tak uciszuni, hej, każdy uzgadає, думаю, każdy nas rozumie i wie, komu mnie сегодня trzeba było obmyć nogi. Jak naśladować mojego Pana, jak naśladować mojego nastavnika i naszego Zbawcy Jezusa Chrysta, jak zluczyć się z Nim w Eucharystii, jaka jest dla nas, na nasze ocalenie. dla Boga, jaki bezkrzyżowy ofiary swego Syna żadaje, aby my ponosili ofiary sami w siebie,
вознесем наши покорные просьбы. Молимся за Божий костёл, каб ён збіраў чалавецтва за супольным эўхарыстычным сталом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб Пан Бог даў яму ласку верного служения Божьему народу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святароў, каб яны цэлебравалі найсвяцейшую ахвяру з пашанай і глыбокай верай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за удзельнікаў рэлігійных рухаў, каб яны клапаціліся аб распаўсюджванні добрай навіны у сучасным свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы зразумелі, што ў кожнай святой імшы здзяйсняецца адкупленне чалавека і свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за всю нашу парафіяльную супольнасць, каб здзяйсняючы Эўхарыстыю, удзельнічаючы ў ёй, пачалі прысутным Хрыста праз нашу узаемную любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся дар Божьего благословения для всех тех людей, кому только что в духу обмыли ноги. Молимся так само за тех, кто подошел вместе до нас и обмывал ноги нам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за здоровье для хворых, потребной ласки для медиков. Молимся о духа справедливости и правды, духа покаяния в нашем народе. Самое потребное Божье благословение и вызволение для вязнёв. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в интенции этой святой імши. Молимся за помилу Рождеслава, так само в очередных интенциях, за які ми особисто сьогодні приходимо на эту Евхаристию. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Я в дар покликанню до службы Божией, особливо чином з нашої парафії, з наших сім'їв, з нашої молоді, дитя святарського, монастського. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, дякуючи Тобі за найсвятейший дар відкуплення, який відновляється у кожній святої мші. Просим одарити нас своєю ласкою, щоб ми годно удільничали в этой збавчій таємниці. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Ubi caritas,
свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Пані наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзейсняецца справа нашага адкуплення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Гору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён сапраўдны вечны свята устанавіў абрад няспытнай ахвяры і першы сябе самога прынёс табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на успамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасіва, які нас узмацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёла мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полныя хвалы Тваёй, гасанна на вышынях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, гасанна на вышинях. Милостивый Ойча, покорно просим и молим Тебя, праз Иисуса Христа, Сына Твоего нашего Пана, как принял и благословил гэтыя дары, гэтыя приношения, гэту святую и беззаганную ахвяру. Складаем я Тебе найперш за Твой святы католицкий костел. Будь ласкавый, адорвать с упокоем, аховывать, яднать и кировать им во всем свете. Разом со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Казимира, и усими, кто верно заховывая и вызнає католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугаў Твоих и про всех тут присутных, веру и отданность, яких Ты ведаешь. За их мы приносим Тебе гэтую ахвяру хвалы, и яны так само и Тебе приносят за себе и за всех своих близких, за откупление своих душаў, за надею на збавление и уратование, узносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У єдності з усім Костьолом, у найсвятейший день, коли Пан наш Єсус Христос був отдадений за нас, найперш з пошаною успоминаем благословленную завсёды Панну Марию, Маті Бога і Пана нашого Єсуса Христа, а так само святого Юзефа, обранника Найсвятейшей Панны,
святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Бартоломея, Матвея, Симона и Тадеуша, Лина, Крета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лаврентия, Хризагона, Яна и Павла, Косму и Дам'яна, и всіх святих Твоїх, раз їх заслуги і молитви, нехай во всім оховує нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим гэтую ахвяру от нас, Твоих слугов, и от души сям'и Твоих. Складаем я Тебе на успомин того дня, коли наш Пан Иисус Христос наказал учням Своим здійснять таємницю Своего тела и крови. Заховай дни наши в Твоим супокои, збав нас от вечного осуджения и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебе, Боже, мocою Своего благословения освети гэтые дары и учини их досконалую и милую Тебе ахвярой, как стали сели для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки, для збавлення нашого і всіх людей, гэта значить сьогодні, и Он узяв хлеб у свои святые и достойные руки, поднял в очи до неба, до Тебе, Бога своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Подобаючи нам по вечері, узяв гэты пачесны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благословил и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, my sługi Twoje i Twój lud święty, uspominaючи благословленную муку и воскресение, а так само хвалебное небовшествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, своих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззарадную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узлянная милостива и споганна, и ласкаво прим'є, як прийняв дари праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патріарха нашего Авраама, и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивысшейший святар Твой Мелхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, зарадай своему святому анёлу занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь,
перед обличчя Твоєї боской величі, каб завсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благословлення і ласку. Panie, pamiętaj tak samo про слугов Твоих, про Здислава, про всех наших родных, близких, померлых парафіянов, які одійшли перед нами со знаком веры и спять у супокои. Просим Ciebie, Panie, daj im i усім, хто спочиває у Христі, пробивати у місце сутяшення, światła i супокою. Так само і нам, грешним слугам Твоїм, які сподіваються на велику милосердність Твою, будь ласкавий дать уділу єдності з Твоїми святими апостолами і мучениками, з Яном, Стефаном, Матеєм, Барнабом, Ігнацієм, Олександром, Марцеліном, Петром, Фелицитой, Переплытовой, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией, Максимилианом Кольда, Яном Павлом II и всеми святыми Твоими, увяди, просим, и нас свою соборность, не деля наших заслугов, але дякуючи Твоему пробачению, праз Христа нашего Пана. Праз якого Ти, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от всего злого. И ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды горны от гробы, захованы до всякого спокоя. Чекали исполнение счастливых надей, причте збавца нашего Иисуса Христа. Твоего владарства и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их спокой и едность, и живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Змилуйся над нами.
Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu. Szczęśliwy ja покликаний на вечеру я волны. Пане, я не варты, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Это тело мое, якое отдается за вас. Это келих нового заповеду у крови моей, каже Пан. Czynicie to każdy raz, kiedy będziecie spożywać na uspamięt pra mnie. Kiedy komunia będzie udzielać przy ołtarzu, tak samo pod wodą i na górę. На
чує моцний солодкий голос, вертається ласкавість грахом черні, і освітить людські душі, які приймають Господню споживу. Хліб небесний дав нам Пан, там живі вічно. Хліб небесний дав нам Пан, там живі вічно. Хай страждение Твоя святая кровь, хай выражение Твое святое тело, хай страждение Твоя святая кровь, хай выражение Твое святое тело, Иису Христе, будь со мной. Иису Христе, гляди мне. Хай страждение Твоя святая кровь, хай выражение Твое святое тело, хай страждение Твоя святая кровь, хай выражение Твое святое тело, Иису Христе, будь со мной. Иису Христе, гляди мне. Молимся. Усемогутный Боже, ученик от мы у часовым житті, умасованные вечеру Твоего Сына, заслужили стать удельниками Его небесной гостиной, які живі володарить на веки вечные. Великий у великий четвер при святых алтарах напередок Воскресения з пошаною сповню вам святара, заискиваю слово вдячності. За вірність покликанню до святарства, за руки, які нас благословляють, за свідчення Божого володарства, за слово правди, що нам обещают. Нехай Господь Иисус святар наивышейший, Духом Своего и святарства наполнить. И дар пробачения за всех дорожейших, да истимость последних покликов исполнить. Нехай вас Бог своей лаской возняет, Дух Святый одарает натхнением. Будьте отданными в службе святарской, люд верный, ведите шляхом избавления. Хрещивые, приветливые люди, подтримкой вас Підтримка
верность Богу, Божьим знаком будет, які отворить вам святарський шлях. Уважаемые и дорогие наши святари, Ксёндз Олег и Ксёндз Владимир. Сегодня, у Вялікі Чацвер, у гэты прыгожы і вельмі важны дзень установлення сакраменту Эўхарыстыі і святарства, углядаючыся ў вашу вялікую таямніцу, ваше пакліканне праз Езуса Христа, найвышэйшага святара. Дзякуем Пану Богу за дар вашего святарства, за тое, што Ён прывёў вас у нашу парафію. Вы своими талентами, мудростью, добрынёй и цеплынёй, с Божьей допомогой собрали нас в одну великую Божью землю. Ад усяго сердца дякуем за вашу штодзённую святарскую послугу. Дякуем за кожную Эўхарыстыю, казанне, споведь, реколекции, молитву, благословление, за працу с детьми и молодью, семьями, с людьми старейшими и хворыми, за все тыя ласки, якія ўсе мы, дзякуючы вашай святарскай паслузе, атрымліваем. Молимся за вас до всемогутного Бога и просим благословить ваш шлях святарский. Как сярод штодзённых прыгод спознали вы шмат Божьей ласки. Нехай ваше святарское служение будет прикладом до новых покликаний. Віншуем и любим вас. Опеки Матерь Божией. Чтобы за дар вашей молитвы, вашей подтримки, то, что сподорожничаете разом з нами і допомагаєте у нашому святарському шляху. Бо святар з люду взятий для люду дадений, покликаний, посланий. Тому з вас ми беремо початок і у вас на наше життя так направду вийшло про це служення. Тому за це супольне, щоб ви супольне разом будує так само щире життя. Вам дякую, бо і ви про своє штоденне життя, про дар вашої молитви, про уділ у Евхаристії, про служення, яке чините так направду. Всі ви так само удільничаєте в святарстві самого Єзуса Христа. А ти святарстві повсюдне, де всі ми покликані. Тому у гэтым, напевно, відчуваємо і так переживаємо, створюємо одну супольність, за яку щиро саме дякую. Ну, а сьогодні так само молитися до покликання, до святарства, ласка життя з наших тут саме міністрантів, лекторів, кандидатів, всіх, нехай. Напевно, Пан Бог кличе вас, таки треба ще так почути. Просто то, що там до вас стукається. И сегодня так само важная нагода и день для формации литургичной службы алтаря. День у формации литургичной службы алтаря
Зараз двох лекторів, Андрей Ромашко і Богдан Сирица, які 14 скоріка були встановлені лекторами нашої парафії, приймають своє посвідчення і запрошую до за пробища. І так само група міністрантів, які були створені міністрантами у 2018 і у 2020 році, відповідно, обновлять свої міністранські обіцяння, з тим самим скажуть, що далі хочуть побожно, радісно служити в алтарі у нашій парафії. Але перед цим так само з своїми новими посвідченнями запрошую подійти до ксенза Олега, Аркадія Микевича, Шимака Андрея, Яна Ананіча запрошую, Романовича Романа, Капун Артема, Борисенка Максима, Боевича Владислава, Борисенка Павла, Туркина Федора, Самушевича Валеру, Куляша Матвея, Ивашкевича Ивана, Боевича Алексея, Шимака Петра и Чагат Максим. Есть? Хто за його буде міністрантом? О, дівчата готові. Ті, хто не присутні, обновлять самі потім обіцяння, а тепер усіх вас запрошую скласти перед пробищем і вже передати собольності, передовсім перед Паном Богом своє обіцяння. Хай ласка. Там, де стоїться, кожен на своє місце. Хай ласка. Дякую Пану Єсусу за ласку міністранського покликання. Обіцяю виконувати міністранську послугу побожно, старанно і радісно, на хвалу Божию і ділі добра парафіальної супольності. Святий Домінік Савіо, молися за нас. Амин. На гэтым наша літургія не закончваецца, як мы уже говорили, бо нема тут ані канцовай яшчэ пусці малітвы, ані разаслання, як і за хвіліну найсвятейшы сакрамент будзе перанесены ў цямніцу. І так як казаў, будзе аголены алтар. Затрымаемся. Яшчэ до 22 гадзіны капліца будзе адчыненая, можна быць пры Езусе. Таким пакінутым, бо сапраўды читаем Евангелие, все поутекали, с боязі, со страху, покинули его одного. Хочем чуваць разом з ім, хочем быць каля яго, падтрымліваць. Мы дакладна ведаем, як патрэбна гэта дапамога часамі, калі мы застаемся самі, калі не хочацца нам, каб хтосьці быў побач. Канечне, наше трыванне пры Езусу, гэта перш за ўсё нам патрэбна. Бо трываючы каля святла, каля святасці, мы самі освятляемся, освячаемся, пераменяемся этой великой лаской, как Бог каждому из нас хочет дать. И сегодня так само Костел дает нам возможность отрымать отпуск. Про отпуск не хочет. Про ваш удел литургии и заспевание гимну, славляючи Евхаристію, зрозуміло, прийнявши Святую Комунію, будучи освяченим на ласці, помолившись у інтенції Отця Святого, где-то так само увод робити індивідуальну, конечно, учениця. А тепер буде перенесення найсвятішого сакраменту у Тя. І завтрашня літургія буде на вулиці, так само передайте тим, хто хотел бы, может, боится, но за маленькой каплицей завтра литургия будет на улице Каплицы.
товаристві йдуть міністранти, кандидати і асісти, лектори, покушники.